Добрий вечір, вважені вчителі. Не я же влетошнього року з мене уста логістології зіскали парадний систем про біжну аналізу, біжну стереологічну аналізу гістологічних небопатологічних взорку. Протож, найлепший спосіб це навчити, я вчився за походу, так паном професором Мутоном, який те чи доби навштивував наш устав. Устав була набіднута співпраці над студією, яку би хотів днеска вам отпрезентувати. Великим трендом в днешній нейровідах, в морфології є слідування дендриту або вибіжку нейральних клітин, її хвитвені про кожну єднотливу буньку небо, її кооперація з іними буньками. Вшак є та праця велице часові наручна, а про то вічна студії має єном єдну небо 10-20 буньок. Навіть вічно все запомінує на те, що ті буньки екзистують в ніяким чіде простору, а про аналізу тих вибіжку це повживає біжні 2D лінеарні приступи. Прото тімем в Сполучених Штатах була набіднута тато методістська студія, а моєму колем в цій студії було зістіт, якщо за який час чоловік, який є поучен стереології, але нема скушеності з подобними студіями, докаже вигоднути один зорк. То був правий мій укол в цій студії. Про ту студію було вивжито шест мозку миші, які були прокраєні вже за сілу 60 мікрометрів. Був повжитий кожен осмий жез. Тут є 7-13 жезу про єдно звіжа. Ті-то жези були набарвані Голджієго методом. Пройшли новим системам, яким ми зіскали, а то вгоднотілася цілкова делка в вибіжку, а її годнота, її густота, пардон, в не у кортексу миші, а у гіпокампусу. Пар слов о тій методі Spaceball. Також смисл тій методи спочивав в тому, що почитач витворює ніяку віртуальну сферу, яку у місці вивнити кожного зорного поля, чим же знагодні ту ткань. Так і почитач слідує, як ми їдемо в осі Z, а для того мені плохо ті віртуальні сфери, а пам'ятати плохо праве на той гістологічний образок. Від деталю належати тоді в примарній ті студії, небо можу то висвітлити з влашч пак. Практично то випадає приближно так, але тоді є гезке відео ті длинсті вибіжки, а коли ж вибіжок прийде в найлепший фокус, а проткнеться з того сферу, так все започитало, як ті інтерсекції все започитало, а множство інтерсекцій корелює з делком вибіжку вивніч тої сфери. Тоді просим, пардон, хотів сам я нам упозорнити так і на тен бот, нині то омил є, просто та інтерсекція се ускутечнила в іній зетровині, де плоха ті сфери була трошку іна. Так? З цим приступом зіскали ми цілу жаду математичних дат, які пак це дасть сравнувати і статистичні. Вся
так, висвітлення тих дат би нехав на дискусії. І нам хотів вас упозорнити на розптил єднотливих дат про єднотливі параметри. Це ж, для мене, є само особі веліце ужасним висвітлення. Пардон. Проте, є ще одним з загімовим ефектом Голджієвої методи, є теж не всіхні нейрони се оборві в Томлісову методу. Вічно є то від 60 аж до 70% тих нейронів. А є то дано то метаболізмом єднотливих буньок, це ж може бути вивжито про далі клінічну аналізу. Та метода є надно опакувательна. Це ж це ж є виліться ужасним висновком, вже про аналізу одного взорку багаті стачі 2 години. Це ж виліться близько ближній патологічній аналізі. Навіть хіба способна з вибіром, взоркуванням чи тканини є 2 рази менше, ніж примірна біологічна варіабіліта тканини. Тоді я хотів вам представити наш систем, який все складає з мікроскопу, моторизованого столку, камери, а почитачі з софтвером. Як тоді можете бачити на образку, цей софтвер уможнює аналізу стандартних біжних простереологію параметру, неколіка способи в зависності на наших цілих, а на тому, з якими взорки моментально працюємо. Навіть цей систем має пшістрої, небонастрої, так зване second order гістології, тоді ж в припадах, де ж стандартні приступи, виужиття стандартних приступів є велико компліковане, ми можемо це обрати на ту second order гістології. Також хотів би подякувати людям, програмам, або грантам, через які це повело у скутечний інтернаційний проєкт, а також всім вам за вашу позорність. Дякую.